Давайте розріжемо. О, оце вже повністю стигло. Бачите, вона така червона, м'якуш. По соку гляньте, що робиться. Оце в цьому вигляді її треба споживати. Бо коли вона ото тверда, вона не має ніякого зовсім смаку. Так, хотів показати. Оце коли вона дозариться, кісточка, бачите, свободна. Вона відділяється. Всім доброго дня. Вже, друзі, прийшов час для збіру урожаю такого цінного пізнього сорту дипоїдної сливи під назвою Анжеліно. Сьогодні в нас 6 жовтня. Буду зараз проводити збір цієї сливки на дозарювання в сховище. Збір плодів в центральній Україні цього сорту кінець вересня, початок жовтня. Все в залежності від погодних умов. На зараз цей сорт ще є зеленкуватий. Його зараз треба обірвати обережно, не травмуючи, і положити у підвал або у холодильники. Якщо ви будете зберігати його у підвалі, то цей сорт зберігається гарно до Нового року. Якщо ж у холодильниках, то цей сорт можна зберігати до самої весни, а то й до середини весни. Врожайність цього сорту дуже класна. Це є промисловий сорт. Цьому сорту треба обов'язково запилювач, бо без запилювача плодоношення не дуже гарне. Який саме до цього сорту треба опилювач, я вам, чесно кажучи, не скажу. Бо в мене дуже багато на ділянці посаджено сливок, диплоїдних сливок, каличі та європейської сливи. Щось, який сорт її добре доопилює. Ось отак. Споживання ж цього сорту, якщо ми зараз збираємо його на дозарювання у підвал, то це десь буде приблизно кінець жовтня, можна його споживати і до самого Нового року. Зараз вона зелена, ось можу укусити, зараз зірву, покажу, яка м'якуш на зараз. Дивіться. Вона зараз є соковита, тверда, м'якуш жовта, солодка, є маленька кислинка і маленька терпкість. На зараз вона не смачна. А якщо вона полежить десь приблизно 2-3 неділі, у неї м'якуш починає робитись така червона, вона робиться соковита і дуже солодка, без кислинки. От тоді її треба споживати. Так, що хотів сказати ще? Ну, по обробках треба по-любому обробляти від клястера споріозу, бо бачите листя в дирку. Плоди ось дуже гарні, такі з сильним пруйним нальотом. Розмір плодів приблизно 90-110 грамів. Це якщо дерево велике, має десь років 6-7. А якщо дерево молоде, то плоди будуть десь 50-60 грамів. Ось так. По-любому потребує обробок від грибкових захворювань, так само від шкідників, таких як свого плодожерка. Ну а так в цілому, в моїх умовах в центральній Україні опилюється гарно, плодоноси гарно. Кожен рік я маю добрий врожай. При мінус 28 градусів морозу зимою один рік, то плодоношення не було. Квіткова брунька підмерзла і вона не квітла. Ну, вона швидко встановилась. І ось бачите, на цей час ось дерево повністю обліплене врожаєм. Ну, а тепер обриваю плоди і будемо чекати дозарювання. І потім з вами приміряти цукор і дегустувати. Є трохи живця для щеплення. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Будемо реалізовувати на зимове весняне щеплення з 10 грудня по 10 лютого. Пишіть замовлення у Viber. По телефону не відповідаю із-за того, що дуже багато роботи. Ще забув сказати, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, в цьому році весною, ну, коли квітли абрикоси, диплоїдна слива, персики, ну, погода була не дуже, скажімо так, бо
Було дуже-дуже холодно, йшли постійно дощі, бджоли зовсім не літали, ну опилення ніякого не було. Але, бачите, цей сорт ось, ну, запилився просто капець. Ось до якої гілки не підходиш, гляньте, що твориться. Запилення, як на мене, це просто чудове. Це, виходить, з північної сторони дерева. Ось отак. Я вважаю, що результат дуже добрий. Так, сьогодні у нас 13 листопада 2023 року. Вже, в принципі, можна спокійно її споживати, цю сливу. Ми почали її їсти десь приблизно з 20 жовтня. Вже вона де-не-де була дозарена, смачна. Давайте побачимо, яка вага. 126 грамів. 111. В цьому році розмір дуже мені подобається. Бо перші сигнальні плоди були 50, 55, 60 грамів. Ну, якби замала. Бо в описі характеристика була 90-100 грамів. То, звісно, і хотілося отримати плоди, щоб вони були крупні. Ось 137. А в цьому році бачу, що основна маса 100 грамів, там деякі є 90, а деякі є 130-140. Ось отакий вигляд у анжелени. Зберігалась вона в звичайному підвалі, в ящиках. Ось видно навіть вдавлена від ящику. Так, давайте з вами продегустуємо. Розріжемо, промірюємо цукор. Оце коли її натираєш, вона така темно-синя, така дуже гарна. Плоди ось у таку крапку. Вже вони м'які. Бо якщо з дерева, наприклад, вона була, ну, зовсім ніяка. М'якоть у неї була чисто жовта. Зараз ось почина червоніти, кістка теж ось, бачите, червона. Оце, коли вона починає отак переображатися, вона стає дуже непоганого смаку. Так, ось теж м'яка. Давайте розріжемо. О, оце вже повністю стигла. Бачите, вона така червона, м'якуш. По соку гляньте, що робиться. Оце в цьому вигляді її треба споживати. Бо коли вона ото тверда, вона не має ніякого зовсім смаку. Так, хотів показати. Оце коли вона дозариться, кісточка, бачите, свободна. Вона відділяється. Гарно. Так, давайте промірюємо, який цукор цього сорту. 2. Трохи натискаєш і вже тече як з крану. Так. А цукор непоганий. До 18, 17,5, навіть 18. Так, ну що, давайте попробуємо, який вона має на зараз смак. От зараз вона дуже смачна. Я от її в ті роки не дуже розпробував, бо та їв її зеленкуватою. Воно, знаєте, нічого такого немає, тільки яблука та грушки. А сливка, вона в диковинку в такий період. І ти її починаєш, заходиш в підвал, коротше, простими словами, лежить яблуня, яблука, груша і слива, то береш сливу, ну і поїдаєш її, коли вона ще трохи зеленкувата. Там залишалась до Нового року, я спеціально залишав, щоб подивитися, як вона зберігається. То до Нового року зберігається доволі непогано, в звичайному підвалі, без пакетів, просто отак от з ящика вона лежить, де і все. Зараз, кстати, я покажу в кінці відео, як вона зберігається, кому цікаво. Що по смаку? Смак дуже виразний зараз, відчувається сливовий присмак, вона солодка, під шкіркою є кислинка, сама м'якуш
Він такий дуже маслянистий, такий, він аж тає у роті. І дуже вона соковита. Ось, я ж кажу, натискаю, ось, з неї тече все ось як з крану. Дуже класно. Дуже смачний сорт на цей період. Йому конкурентів, в принципі, я вважаю, що немає. Соливка Анжелено. Ну, зараз покажу, як вона в мене зберігається у підвалі. Ось ящики разом з яблуками, з грушками. От так вона зберігається. Оце залишилось один ящик, два. На дворі один, у того, що я знімав. Це Ruby Crunch, це Анжелена, а то Autumn Gigant. Оце отак ось вони зберігаються. З рушками, з яблуками. Так що, без всяких пакетів та холодильників. Я думаю, що у холодильнику вони б зберігались набагато довше. Є, не без того, ось, підгнивання. Раз у тиждень я проводжу ревізію, продивляюсь яблука, груші. Де є отакі ось підгнивання, то я, ну, викидаю, щоб воно не псувало інші сливи. Ну і все. Не без цього. Кому відео сподобалось, звичайно, ставте вподобайку, підтримуйте канал. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтеся. Так, всім гарного дня, до побачення.